Росіяни вперше атакували Запоріжжя дронами камікадзе. Вибухом шахідів, вони ж герань, пошкоджено міську інфраструктуру в 2 районах, повідомив очільник Запорізької обласної військової адміністрації Володимир Старух. Внаслідок атаки постраждала 1 людина, яка нині під наглядом медиків. Згодом російські окупанти завдали ще й ракетного удару по Запоріжжю. Старух повідомив, що 1 з ворожих ракет упала у двір багатоповерхівки. Житловий будинок зазнав руйнувань, пошкоджені також комунальні мережі. Відомо про 1 постраждалого. У нього уламкові поранення. Надвечір окупанти завдали чергового удару. Наслідки поки уточнюються. Напередодні росіяни завдали масованого удару по Запоріжжю, випустивши 7 ракет С-300. Поцілили по житловим будинкам. Кількість загиблих мирних жителів вже зросла до 12. Ще 12 людей госпіталізовано до медичних закладів Запоріжжя, серед них 2 дитини. На місцях влучання продовжують працювати поліцейські, рятувальники та медики. Під завалами ще можуть бути люди. Медики наші всі працюють для того, щоб достати всіх людей з так. Перспектива звільнення Криму від російських окупантів очевидна. Про це заявив президент України у своєму зверненні. Тільки з 1 жовтня від так званого російського референдуму про приєднання Донеччини, Запорізької області та Херсонщини сили оборони звільнили вже 5000 квадратних кілометрів української землі та десятки населених пунктів. Є успіхи і на східному напрямку. Обов'язково настане день, коли ми прозвітуємо про успіхи і у Запорізькій області, у тих районах, які поки що контролюються окупантами. Настане день, коли ми скажемо і про звільнення Криму. Ця перспектива очевидна. Очевидно і те, що цим шляхом ще належить пройти. Ще належить багато витримати, багато зробити. Зробити і українцям, і нашим партнерам, усім, хто цінує свободу і міжнародне право. Окупанти чекають на підмогу ще 5000 злочинців, обладнують оборонні позиції, а місцями намагаються атакувати. За даними Генерального штабу, передусім ворог пнеться до Авдіївки та Бахмута. Також була спроба контрнаступу росіян біля Тернових Под на Херсонщині. Збройні сили України зреагували, а заразом утилізували ще більше сотні окупантів. Поповнення побитих підрозділів росіяни шукають не лише серед поспіхом мобілізованих, а й традиційно у в'язницях. За наявною інформацією, на посилення російської армії, що воює на тимчасово окупованій території Донецької області, прибуло підкріплення з 500 відмобілізованих кримінальних злочинців. Командирами новоприбулих підрозділів призначено офіцерів з числа колишніх російських правоохоронців. Командування російських військ видало розпорядження про вилучення мобільних телефонів у всіх мобілізованих, що прибувають. Вас обдурили і зрадили. Такими словами міністр оборони Олексій Резніков звернувся до російських офіцерів та солдатів і закликав врятуватися від трагедії, а армію від повного приниження, поки є час. За словами міністра оборони України, керівництво Росії обдурило і зрадило свою армію, відправивши людей на смерть за фантазії і помилкові цілі Владимира Путіна. Наш президент со своей армией. А где ваш? Вы знаете, что в Украине вы никого не освобождаете. Вы уничтожаете целые города, где совсем недавно вас считали добрыми соседями и говорили по-русски. А теперь посеяна вражда на поколение вперед. Многие из вас уже поняли, вас отправили умирать не за правое дело. Может, поэтому ваш прячется в бункере, а не держит удар рядом с вами? Он боится вашего прозрения и презрения, и вашего справедливого гнева.
Підтримати самовизначення корінних народів Росії закликала світ Верховна Рада. У постанові українського парламенту, яку підтримали 322 народних обранці, підкреслюється, що Росія століттями вчиняє геноцид поневолених народів, втілюючи свої імперські марення, тим самим ігноруючи права народів, які живуть на території сучасної Росії спокон віку. Верховна Рада висловила підтримку невід'ємного права народів РФ на самовизначення відповідно до статуту ООН, загально визнаних норм та принципів міжнародного права. Ба більше, парламентарі закликали світове співтовариство зробити все, аби припинити переслідування кремлівським режимом лідерів та членів національно-визвольних рухів народів РФ і припинити практики депортації, якими Росія спотворює етнічний склад. Окрім того, нардепи закликали до посилення підтримки України задля перемоги. За цим буде деімперіалізація Росії та деколонізація народів, що силою приєднані та утримуються в її складі. Тому що Збройні сили України дають гідну відсіч Російській Федерації. Саме зараз відкривається можливість для цих народів, поневолених народів, з правом на самовизначення. Як казав лідер чеченського народу, чеченського, не кадирівського, Росія подекуди зійде українське сонце. І українське сонце сходить саме зараз. А тому ми виступаємо за самовизначення чеченців, дагестанців, тувинців, татар та інших народів Російської Федерації. В Верховній Раді лежить проект постанови про визнання незалежності Ічкерії. Давайте почнемо і приймемо це рішення. Деімперіалізація Росії почнеться з Кавказу. Ичкерийин маршо. Российская империя должна рухнуть, а Кадырова нужно казнить по закону гор.